Застрибуй у жарке літо Нью-Йорку та приєднуйся до унікальної вечірки на яхті у Білому. Незабутній круїз навколо Манхеттена чекає на вас. Два танцювальних майданчика з українською та хаос-музикою. Призи та подарунки для наших гостей. Та головне – нові знайомства та позитивні емоції. Спеціальні гості – діджей Віталі та Лектус з Вашингтону. А також музична підтримка – КАНЕЛ, МІША, ЙОГАНСЕН, ДІМСІ, КУБА, ЖЕЛЕЗНИЙ. 6 липня, субота. Початок збору в 6:30 вечора. Яхта відпливає о 8:00. Адреса: Пірс 83, Манхеттен, Нью-Йорк. Вхід 21+. Окрема подяка нашим спонсорам: Веселка, Ізлекс, Старт CDL Трейдинг, Плешес Департмент та Байкал Транспорт. Дрес-код у білому.